Ефективну роботу одного штурмовика, стрілка чи артилеріста під час війни забезпечують 5 цивільних. Про це наголошують командири з досвідом. А відтак українській армії потрібні і бійці, і фахівці цивільних спеціальностей. Бригада спеціального призначення «Азов» і українські портали з пошуку роботи запустили рекрутинговий проєкт. Набирають кваліфіковані кадри цивільних фахів. Тобто людей, які не вміють воювати, але прагнуть працювати на перемогу. Логіка проста. Якщо ви водій у війську, будете водієм, якщо кухар, будете готувати обіди. Як влаштуватися до військового підрозділу і як працює рекрутинг? Роман Барашев розкаже. Починається шлях рекрута. Військова справа мене настільки ж само лякає, як і приваблює. Мотивуюся тим, що в нас іде війна. От, я вважаю, що я повинен там бути. Владиславу 23 роки. За освітою стоматолог. Каже, прийшов у київський рекрутинговий центр бригаду «Азов», бо хоче бути корисним війську та країні. Мені дуже багато військових відрекомендувало цю бригаду. На наших очах консультант центру проводить співбесіду, таку ж саме, як під час прийому на роботу до будь-якої компанії. А якщо, наприклад, ви потрапите в «Азов», ким би ви хотіли бути, ким себе бачите? Я хотів би, щоб мій потенціал розкрили вже в ході, так мовити. Ну, в ході КМБ, в ході служби. Ярослава розповідає, думки та мотивація Владислава їй цілком зрозумілі. В цивільному житті я була СММ-менеджером, маркетологом. І ось зараз знайшла себе як рекрутер, як людина, яка займається підбором персоналу, людей, наймом. Ярослава служить в Азові близько року. Має звання молодшого сержанта. Каже, навіть частково розуміє людей, які бояться йти служити. Проблематика зараз в тому, що люди дуже бояться невизначеності, люди дуже бояться невідомості того, де вони опиняться, пішовши в армію. Показати на прикладі нашої бригади, що якщо хлопець має, от як ми бачимо зараз, якщо він має там освіту медицинську, і він хоче бути медиком, ми спробуємо зробити і запропонувати йому все те, що, чого він хоче досягнути в своїй кар'єрі. Підрозділ «Азов» сформований в 2014 році для того, щоб захищати державний суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Зараз підрозділ виконує бойове завдання на Лиманському напрямку. З травня 2023 року ми стали бригадою спеціального призначення. Це, відповідно, набагато більший масштаб і, відповідно, в країні повномасштабна війна. Треба розуміти, що підрозділ великий і нам не вистачає людей. Війську потрібні різні професії. Під таким гаслом проходить масштабна рекрутингова кампанія, наголошують в Азові. На порталі з пошуку роботи вже є сотні вакансій, відкритих 12-ю бригадою спеціального призначення Нацгвардії України. Саме для цивільних громадян. Звичайно, нам потрібні піхотинці, артилеристи, танкісти. Але нам потрібні і водії, нам потрібні і автослюсари, і автоелектрики, і крановщики, і логісти, і діловоди, і психологи, і так далі, і тому подібне. Загалом на сайті нині є вакансії для представників 28 різних професій. Діапазон зарплат від 25 до 125 тисяч гривень. Старт – це 25 тисяч, це якщо базова ставка, якщо людина не перебуває взагалі в якійсь зоні, пов'язаній з бойовими діями. Далі, якщо це зона, яка трактується як зона бойових дій, то це доплата за кожного дня 3300 гривень. Таким чином, протягом місяця, якщо це людина, яка перебуває в війську, да, і допомагає вести оборону, може заробити 125 тисяч. Ініціатори проекту наголошують, на захисті нашої держави мають стояти виключно вмотивовані люди. І йдеться не лише про тих, хто виконує завдання на передовій. Хочуть змінити підхід до інструментів мобілізації. Готові довести, процес набору людей в армію може і має відбуватися цивілізовано, а не так, як зараз.
ловлять людей на вулиці, забирають і так далі, порушують закон. Оборонити державу – це теж робота. Там теж потрібні саме кваліфіковані і вмотивовані люди. Там так само потрібні системні рішення, а не випадкових людей згребли чи роздали повістки, і потім починається навчання, потім починають, якщо ставитися до цього з порозумінням, все одно це як мінімум потребує, не знаю, в десятеро більше часу. Ініціатори проекту пропонують шукати вакансії для цивільних спеціально від Азову на сайті VOC.ua, надсилати резюме. Якщо ваша кваліфікація відповідає вимогам Азова, рекрутер зв'яжеться з вами. Надійшла вам адресу нашу, і коли вам буде зручно, записуйтесь на співбесіду. Рекрутингові центри Азову наразі відкриті у Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».